Поміж мешканців американських міст останнім часом набирає популярності городництво. Клаптик землі посеред великого міста, на якому росте морква чи картопля, а на вихідні можна побачити людей з сапками та лопатами, вже не рідкість в Америці. Не є винятком і столиця США – Вашингтон. Ось вже 4 роки поспіль у місті відбувається форум міських садівників. Марія Юнко розповість про події, взяти участь у якій зібралось кілька сотень активістів руху вирощування власної городини. За рік нам подарували 16 тонн насіння, яке б в іншому разі викинули чи знищили. Кейті Рівольд координує проект «Городництво Вашингтона». Вона розповідає, що однією з цілей одноденного міського форуму є роздача безкоштовного насіння. Завдання проекту – зібрати членів громади, щоб разом більше дізнатися про сільське господарство та сприяти розвитку міського садівництва. Понад 550 учасників взяли участь у четвертому річному зібранні. На мою думку, вони розуміють, що садівництво – це можливість забезпечити себе, громаду та школи свіжими, місцевими, натуральними продуктами. Інтерес до садівництва зріс саме через це. Рівальд каже, що гостра необхідність захистити довкілля лише підсилила зацікавленість садівництвом. Ми не тільки вирощуємо городину, але й захищаємо навколишнє середовище через екосадівництво. Однією з переваг озеленення є те, що ми допомагаємо легеням міста дихати. Скотт Верман, студент Американського університету, прийшов із своїми друзями. Я цікавлюся проблемами довкілля. Я цікавлюся тим, де можна купити овочі з місцевих господарств, як їх готувати і, можливо, почати своє власне городництво та надихнути інших робити те саме. Для того, щоб почати займатися городництвом, не обов'язково мати велику ділянку, каже Деніс Чеснат, учасник форуму і засновник місцевої садівничої організації «Землероби Анакостії». Ми можемо вирощувати нашу їжу на маленьких ділянках, як от на клумбах, але ми налагоджуємо співпрацю з мешканцями, щоб використовувати невеликі території, метр на метр. Ми вважаємо, це ідеальний розмір для маленького городу. Участь у форумі також беруть декілька організацій, які заохочують дітей у школах вирощувати фрукти та овочі у креативний та здоровий спосіб. Ерін Гордон тут представляє позашкільну програму «Дитяча сила». Ми виготовляємо газетні горщики. Газети є чудовим біоматеріалом для садівництва. Діти роблять горщик, поміщають його прямо в землю або в інший горщик. Будь-яка посудина може згодитися для вирощування овочів. Алексіс Байден-Майер прийшла, щоб отримати інформацію для своєї 6-річної доньки. 2 роки тому ми розпочали висаджувати город у її школі. Я хочу з'ясувати, які ресурси є у Вашингтоні, щоб підтримувати шкільне садівництво і навчити нас, як цим займатися. Брайан Стюарт також прийшов, щоб почерпнути більше інформації про городництво. Я отримав багато корисних порад про те, як зберігати насіння до наступного року, щоб потім обмінятися з друзями. Нині тут зібралися сотні людей, які вивчають садівництво. Добре знати, що всі ці люди зацікавлені і будуть щось робити на своїх подвір'ях. Організатори форуму сподіваються, що їх проект набере сили і з місцевої ініціативи переросте у національний рух за вирощування городини у великих містах. Марія Юнко, «Голос Америки».